Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Сергій Рахманін, народний депутат від фракції «Голос», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Ми дійсно бачимо, як такою дуже гострою темою в останні місяці стали фортифікаційні споруди на українських фронтах. Дуже багато про це говорять. Є величезна кількість нарікань і нерозуміння, так, а хто за них відповідає взагалі. Я вам скажу, що дійсно, от навіть говорячи з експертами, ми, журналісти, так і не з'ясували, а хто ж саме має, ну, скажімо так, дати відмашку, виділити гроші і так далі. Чули декілька варіантів. От хочу вас про це запитати, звичайно. Є варіант перший, що це все приймається на рівні Верховного Головнокомандувача, і далі от через прем'єр-міністра і уряд виділяються певні гроші. Певним чином це підтвердив вчора Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. Він давав прес-конференцію. Є інша історія, інша версія про те, що за це відповідають місцеві влади, так, от як вони відповідають, скажімо, за бомбосховища, і як і за бомбосховища, ніякої відповідальності за фортифікаційні споруди не несуть. І є ще третій варіант, і я це чув безпосередньо від військових, що нібито є бюджети конкретних підрозділів, і в цих бюджетах має бути також і те, за рахунок чого будуються фортифікації. Поясніть нам, дійсно, хто відповідає за те, щоб у наших військових було де захищатися від російської навали? Ну, по-перше, дуже погано, що спорудження інженерно-фортифікаційних споруд є предметом розмов останні місяці. Насправді, це мало бути предметом розмов, починаючи з початку 22-го року. І насправді велика кількість відступів, її можна було б запобігти, уникнути, якби відповідно інженерно-фортифікаційні споруди зводилися. Про що неодноразово говорили, говорили самі військові, неодноразово піднімали ми цю тему на комітеті, але маємо те, що маємо. Це перше. Друге. Те, що ви сказали, все це правда і все це є в комплексі. Ну, я спробую пояснити, наскільки я розумію, тому що ситуація заплутана. І от я почну, власне, з першого. Чому вона заплутана? У нас є такий орган, дуже важливий в країні, він називається Кабінет міністрів України. Якщо уважно подивитися законодавство, то він є органом, на який покладено максимальну кількість зобов'язань під час війни і, зокрема, під час дії правового режиму воєнного стану. У нас, коли починається критика будь-кого чи будь-чого, у нас згадується хто завгодно. Міноборони, Главком, штаб сухопутних військ, Генеральний штаб, Верховна Рада, Президент. Дуже рідко у нас згадують Кабінет міністрів. Хоча, якщо ви подивитесь законодавство, зокрема про правовий закон, режим воєнного стану, закон про військовий обов'язок, військову службу, як не дивно, про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Так от у нас за мобілізацію в широкому розумінні цього слова відповідає Кабінет міністрів. Тому що мобілізація під час воєнного стану це не гонитва членами ТЦК і поліцейськими за окремими громадянами. Мобілізація – це величезний процес, який стосується всього, не тільки людського ресурсу, який мобілізується до Збройних сил. А це і переведення економіки, це і функціонування економіки в умовах війни, це відповідальність за фортифікаційні споруди, зокрема. Так от головний гравець в цьому – це Кабінет міністрів України, як центральний орган виконавчої влади. Тобто саме той орган, який найрідше згадують, коли у нас виникають певні негаразди. Тепер йдемо за ліком по черзі. Перше, справді, у нас військові мають зводити першочергові споруди на нулі і на першій лінії. Чому? Тому що безпосередньо біля лінії бойового зіткнення ви не зможете туди запросити, умовно кажучи, ну я грубше кажу, якусь інженерну, чи транспортну, чи будівельну компанію для того, щоб вона вам зволив споруди. На жаль, це багато в чому мають робити безпосередньо військовослужбовці. Безумовно, в них для цього закладені певні ресурси і певні фінанси. Але зрозуміло, що цих ресурсів і всіх фінансів обмаль. І тому вони мають залучати. В тому числі і цивільну техніку, цивільне обладнання, цивільні засоби різні. І для цього існує, увага, такий орган, який називається військова адміністрація.
вони, в принципі, в тому числі, створювалися і для цього. Не тільки для того, щоб розписувати бюджети, як вони переважно роблять, а для того, щоб надавати військовим, не тільки цивільним, які потерпають від війни, а й військовим, усю необхідну допомогу. У нас є закон про правовий режим воєнного стану, який дозволяє військовим в своїх інтересах вилучати все необхідне обладнання, зокрема інженерну техніку. Є ціла постанова, я не можу на неї посилатися, тому що вона віднесена до чутливої інформації, вона не є гриф для службового користування, але якщо військовим щось потрібно, вони мають право вилучати в своїх інтересах техніку, наприклад, екскаватори, наприклад, самоскиди, наприклад, трактори, тобто все те, що їм необхідно, наприклад, до зведення споруд, тому що ви не зможете звести певну оборонну лінію за допомогою саперних лопаток. Правильно? Але вони не можуть просто прийти і забрати цю техніку. Для цього існує військова адміністрація, яка має врегулювати це питання за звернення військових. Насправді це виглядає трохи інакше. Якщо домовиться з місцевою владою військовою, то місцева влада щось дасть. Якщо не доводиться, то не дасть. І дуже поширена відповідь, все одно це втратите, розіб'єте, чи воно вибухне, ми вам цього не надамо. Таких випадків дуже багато. Є місцеві адміністрації і органи місцевого самоврядування там, де вони йдуть на зустріч, але є ті, які не йдуть. Це не справа військових, що вміють це забирати. Це справа військових адміністрацій, які, нагадаю, є структурою виконавчої влади. Якби Кабмін працював так, як це належить, і військові адміністрації працювали так, як це належить, то вся необхідна кількість техніки була б надана. Далі. Зрозуміло, що ви не можете примусити людей, компанії йти розбудовувати першу і нульову лінію. Але другу лінію оборони і все, що далі, це вже питання. Це вже процес, до яких можна залучати компанії, але для цього потрібні бюджетні гроші, які, на превеликий жаль, розподіляються і скеровуються невчасно і в неналежних обсягах. Чому? Ну, це складне питання. Напевно, це знову ж таки питання і до Ради національної безпеки, до Кабінету міністрів, який мав би займатися цим питанням 24/7. А не лише тоді, коли хтось нарешті побачив, що нема грошей, нема оборонних споруд, і вони в такому, знаєте, пожежному варіанті починають шукати гроші. Це має бути процес планований, вони мають цим займатися з лютого 22-го року. І щодня, щотижня, щомісяця розписувати в контакті з військовими, з Генеральним штабом, зокрема, який формує потреби і формує необхідні запити. Що потрібно, як потрібно і коли потрібно. А коли воно робиться так, як робиться, раптом з'ясували, що споруд нема, швиденько десь знайшли гроші, починають усім світом бігати і шукати щось. Пане Війна, Сергію, вибачте, що перебуваю. Вибачте, що перебуваю, бо тут все-таки потрібне уточнення. Я думаю, що от для великої частини нашої аудиторії от слова про те, що місцева влада, чи давайте так, військові адміністрації так на місцях можуть не йти на зустріч військовим, звучить як божевілля. Ну, просто тому, що, зважаючи на те, яку навалу, так, росіян ми маємо, які ризики, так, і в тому числі для представників цієї місцевої влади, для тих компаній, які не готові надавати. Ну, тобто, сьогодні ви не надаєте техніку, щоб побудувати другу лінію фортифікації, а завтра ваших компаній більше немає, бо все це знищили росіяни, захопили і встановили там їхні аквафреші. То... А який є механізм для того, щоб спростити цю ситуацію? Знову ж, не дуже хочеться порівнювати з Росією, але ми бачимо, так, ну, захопили вони частину Запорізької області, їхній тодішній головнокомандувач Суровікін, значить, наказав будувати лінію, все нормально, знайшлися екскаватори, все забетонували, все в них в порядку, мінами засипали поля, і тепер ми розуміємо, що наші захисники не можуть через них прорватися. Як спростити? Ну, цей процес? Нічого не треба спрощувати. Все розписано. І в законі, і в підзаконних актах. Частина з яких, ще раз кажу, є з грифом ДСК, частина є відкритими. Це називається питання виконавської дисципліни. Там грюкнули коло компостила, і вони побігли. А в нас виявилось, що нема кому грюкнути коло компостила. Тому що я, ще раз кажу, не хочу бути там зайвий раз закидати камінчиків в город Кабінету міністрів, але я нагадаю, що якби належним чином працював центральний орган виконавчої влади, то будь-яка
прохання військових не залишалося без відповіді, як це часто буває. Я розумію, що військові ніколи в житті не скажуть вголос, особливо коли йдеться там про високопосадовців, що вони, що їм відмовляють. Ну, це буде дивно, правда? Ну, ще й з, вибачте, з інстинкту самозбереження. Ти сьогодні скажеш про це вголос, завтра тобі точно ще раз нічого не дадуть. Але, ну, навіть, ну, давайте так, колишній командувач, керівник командування об'єднаних сил, генерал Наєв, який останнім часом відповідав за зведення, ну, не тільки за це, але за це, зокрема, за зведення фортифікаційних споруд на півночі, коли його запитували, ну, на комітеті, чому там, скажімо, воно рухається не в такому темпі і в не в таких масштабах, як було потрібно, він стримано сказав, що не завжди місцева влада і не завжди місцеві органи самоврядування на, ну, достатньо чутливі до прохань військових. Деякі звернулись, дали, деякі звернулися, не дали. Ну, для цього, власне, ще раз кажу, існують адміністрації, військові адміністрації, кабінет міністрів, якого є відповідна вертикаль. Це має бути обов'язком, це має бути, ну, скажімо так, ну, не має обговорюватись. Але насправді так не є. Це перше питання. І друге питання, ще раз кажу, далеко не завжди належні гроші передбачаються бюджетами, і далеко не завжди навіть ті гроші, які передбачаються бюджетами, вчасно надходять. І тому ті структури, ті органи, які мають надавати певну техніку за певну компенсацію або отримувати певні гроші для зведення деяких споруд, вони просто цим зволікають, тому що грошей нема. Ще раз кажу, це до виконавчої влади питання. Тут не треба нічого прискорювати, тут треба просто робити те, що від тебе вимагається, вчасно і системно. Це все. Там не треба нічого вигадувати. Я не, ну, можна створити чергову ТСК, написати черговий закон, або ще щось. Знаєте, у нас не треба затягувати процес там, де він не потребує затягування. Все розписано, просто треба виконувати. А для цього потрібно, щоб люди, яких поставили на певні посади, виконували свої обов'язки. Крапка. Пане Сергію, а хто має крюкнути кулаком по столу? Це, як завжди, має бути президент Зеленський, бо в нас все... Це має бути, я втретє вам кажу, прем'єр-міністр України Денис Анатолійович Шмигаль. Він очолює кабінет міністра, він очолює центральну виконавчої влади. Немає президент цим займатися. Він не виглядає людиною, яка готова грюкати кулаком по столу, і, можливо, тому він 4 роки на цій посаді. Це немає значення, як він виглядає. Якщо він не вміє цього забезпечити, то є питання, чому він досі перебуває на цій посаді. От і все. Ну, немає цим займатися, не знаю, начальник генерального штабу, главком чи президент. Як би я до кожного з них не ставився. Проблема у нас не в тому, що у нас не такі люди на посадах. Проблема в тому, що у нас часто густо люди займаються не тим, чим мають займатися, а ті люди, які мають займатися, не виконують свої компетенції. Якщо він не вміє це забезпечити, чому він перебуває на посаді прем'єра? Якщо в нього є об'єктивні причини, хай він їх назве. Ну от з прес-конференції ми почули, вчорашньої прес-конференції Дениса Шмигаля, ми почули в тому числі і відповідь щодо фортифікації, будівництва оборонних рубежів. Там сказав пан Шмигаль, що було виділено 20 мільярдів гривень з резервного фонду, і що також є ресурс з інших джерел ще на 11 мільярдів. Але ж, ну ви тільки що сказали, що питання не тільки в грошах, а в тому, яким чином вони розподіляються, яким чином далі військові адміністрації відповідають на запити військових. Як ви гадаєте, та трагедія, яка сталася, ми маємо це саме так називати, сталася навколо Авдіївки, ми маємо підтвердження, в тому числі від наших військових, що відводили їх все-таки у відкрите поле, і от ми бачимо просування ворога на тому напрямку. На жаль, це все відбувається з великими жертвами з українського боку. Чи вона має навчити, ну, тому, що повторюватися таке не може більше? Це нас має навчити тому, що треба сподіватися на краще, готуватися до гіршого. Коли я кажу про те, що там, мовно кажучи, знаєте, от, у перемоги поразка завжди сирота, у перемоги завжди багато батьків. Так от у нас, в принципі, якщо говорити, то там можна знайти відповідальність кожного органу влади, кожної структури влади, і, зокрема, військових також. Якщо бути абсолютно справедливим, то, в принципі, попри те, що я казав і вважаю, що маю на це підстави говорити і про не завжди задовільну роботу деяких військових адміністрацій, деяких органів місцевого самоврядування, не кажу, що це загальна проблема, але це є такі проблеми, що є питання до Кабінету міністрів, на жаль, є питання і до військових. Тому що якщо ти дивишся на карту і зважуєш за і проти, зважуєш загрози і ризики, то треба було військовим навіть в межах тих ресурсів, яких у них були, подбати про
а лінію фортифікаційну, лінію споруд інженерних оборонних, лінію оборони заздалегідь. На жаль, цього теж не робилося. Навіть в межах того, що мали військові, треба було підготувати все-таки ті позиції, обладнати їх хоча б мінімально, щоб передбачити прикриття військових, які можуть відходити з того чи іншого населеного пункту. Це теж не робилося. Чому? Ну, це питання, яке має бути предметом аналізу для військових. Це вони мають розбиратися. Чому цього не відбулося? Чия була проблема? Оперативного командування, ОСУВА, Генерального штабу, конкретного комбрига. Але те, що і справа не тільки в Авдіївці, Авдіївська не поодинокий приклад. У нас насправді інженерно-фортифікаційних споруд на багатьох напрямках бракує. Десь вони зведуться швидше і ефективніше, десь гірше, десь їх взагалі нема. І реально були випадки, коли деякі підрозділи, які відступали під натиском росіян, вони фактично змушені були окупуватися посеред чистого поля, знаходячись під обстрілом ворога. Це теж неправильно. І це, ще раз кажу, не знімає певної відповідальності із військових. Ще раз кажу, військових якого рівня, це треба розбиратися. У мене немає на це відповіді. Зараз дуже легко знайти винуватців і на когось звалити провину. Але те, що ці вади були, те, що це не було зроблено, ще раз кажу, навіть в того мінімального ресурсу, який був у Збройних сил, це теж правда. Ну, ми пам'ятаємо про те, що за східний напрямок все-таки відповідав генерал Олександр Сирський, нинішній головнокомандувач. Він після інспекції, так, на цьому напрямку, він туди їздив буквально на днях, повідомив про те, що були змінені певні командувачі, що от він не задоволений їхньою роботою. Але ми також пам'ятаємо про те, що такий дуже активний штурм російськими окупантами Авдіївки тривав близько півроку, ну точно 5 місяців, тобто зрозуміло, що все-таки ризик того, що вони зможуть окупувати це українське місто, він був, але ми не побачили таких фортифікацій, на яких могли би закріпитися наші підрозділи, які відходили з Авдіївки. Є ще одна велика тема, насправді, це от такі державні замовлення, наприклад, державні замовлення по дронах. Ми бачимо багато, ну, таких, як це сказати, оптимістичних заяв про те, що ми зможемо виробити не мільйон, а 2 мільйони дронів і так далі, але чуємо одночасно з цим, що от українські виробники не отримують замовлень, вони не мають довгострокових контрактів. І тут, якщо поговорити з експертами, то ми чуємо, що не може держава Україна забезпечити довгострокові контракти, в принципі. Бо це що означає? Що в нас має бути зрозуміло все з фінансуванням, і тут завжди є питання, і тоді ми, ну це як catch-22, так? Ну, тобто, уловка 22, що нам потрібні дрони, нам потрібно їх багато, але ми не можемо дати грошей, і тому цих дронів багато не буде. Як можна вийти з цього кола? У вас в одному питанні, я нарахував, що на менше 5. Не знаю, з якого починати. Давайте так. По-перше, ніколи, ну, я зараз нікого не критикую, але ніколи не буває так, що всі були задоволені. Я сам стикався з випадками, коли людина каже, я готовий завалити дронами, але мені не дають грошей. Ну, ти просиш у людини його вироб, тактико-технічні характеристики, я розумію, що він має, умовно кажучи, там, не знаю, макет, зліплений з дешевих китайських варіантів, які невідомо, чи полетить, чи не полетить, скине, чи не скине. Але він теж хоче свою долю в державному бюджеті і свій довгостроковий контракт на виробництво. І таких я знаю дуже багато. Це перше. Друге. Є інша історія. Є варіанти, коли насправді компанії, великі компанії, або невеликі компанії, але які вже довели свою ефективність, їм достатньо складно проходити певні там перепони для того, щоб отримати контракт. І це пов'язано в тому числі із, можливо, з певним лобізмом, але в тому числі з високою конкуренцією. Бо насправді конкуренція з виробництва різного типу безпілотних літальних апаратів, я не говорю тільки про FPV, але про FPV в першу чергу, вона є достатньо висока. Третій момент. Так, справді, у нас є потреба в великій кількості безпілотних літальних апаратів, але ресурс у нас обмежений. І при всій повазі, і при всій шані до виробників безпілотних літальних апаратів різних,
Якщо зараз весь оборонний бюджет буде кинути на виробництво дронів, вибачте, війну ми не виграємо одними дронами. Так, вони компенсують нам ті засоби ураження, яких ми недоотримуємо через певні проблеми, але оборонка не може працювати тільки на дрони. І це теж правда. Ну і наступний момент. Я думаю, що є абсолютно справедливі питання до Міністерства оборони, тому що вони мають все-таки навести всьому лад. Чому? Тому що до тих зауважень, до тих питань, які ви озвучили, є, наприклад, таке. Виробники безпілотних літальних апаратів різних, камікадзе, ударних, ударно-розвідувальних, СТВ, вони кажуть, що не можуть отримати чітке зрозуміле пояснення, які ТТХ вимагають військові. Тобто неможливо, ми дуже часто закидуємо, скажімо так, слухачів, глядачів, користувачів, наших громадян цифрами, 1-2 мільйони. Питання не в кількості, не тільки в кількості. Питання в кількості і якості, питання в кількості конкретних типів дронів. Чи можемо ми бути впевнені, що ті дрони, які потрібні, що вони профінансовані, що ті виробники профінансовані? Сили оборони мають визначити. Нам потрібно стільки дронів, які летять на таку відстань, несуть таку бойову частину. Нам потрібно стільки ударних, стільки розвідувальних, стільки FPV, з такими відповідними характеристиками. От коли ця чітка картинка буде, тому що насправді, коли починаєш цікавитися, ставити питання, цікавитись – погане слово, то насправді різні посадові особи видають різну інформацію. Вона нарешті має бути зведена докупи, вона має бути зведена в якусь таблицю, де має бути чітко сформульована, яку кількість, яких БПЛА потребують Сили оборони, які з цих БПЛА є пріоритетними, які з виробників найкраще і найфаховіше відповідають цим вимогам, і вони мають в першу чергу отримати ті гроші, ще раз кажу, великі, але все одно обмеження, які необхідні для закупівлі БПЛА. Тобто питання не в першу чергу в системності роботи тих, хто за це відповідає. В першу чергу, я так розумію, тих людей, які відповідають за це в Міністерстві оборони. Ну, я розумію, про що ви кажете, що дійсно можуть бути виробники, які щось таке виробляють, що не дуже нам потрібно, не так потрібно, скажімо, як певні інші позиції. Тож я перепитаю, а чи ми все-таки впевнені в тому, що от по тих позиціях, які конче необхідні зараз нашим захисникам, що ці позиції профінансовані? Ще раз кажу, на виробництво і закупівлю безпілотних літальних апаратів скерована величезна сума грошей. Тобто ми ж недаремно відшукали додаткові ресурси. Якщо ви пам'ятаєте, то в принципі Верховна Рада погодилась на те, щоб ПДФО військових не залишалось в місцевих громадах, саме тому, що переважна більшість цих грошей йде на закупівлю БПЛА. Тому з'явився додатковий фінансовий ресурс. Якби ми виходили винятково з оборонного бюджету, цих грошей би не вистачило. Це по-перше. По-друге, різні фонди, в тому числі United24, вони теж накопичують певний ресурс. Чи достатньо цих грошей? Ще раз кажу, цих грошей ніколи не буде достатньо. Якщо ми візьмемо потреби нашого генерального штабу, наших сил оборони, в усіх компонентах, не тільки в дронах, то 10, напевно, наших бюджетів, всіх державних, не вистачить того, щоб ці потреби закрити. Чи у нас достатньо грошей? Ні, недостатньо. Але саме на БПЛА, зважаючи на обставини, на те, що вони набули абсолютно іншого значення, на те, що є потреба в них, на те, що нам бракує артилерійських боєприпасів і БПЛА, зокрема ударні, FPV, там, камікадзе, вони є почасти заміною цьому. Саме тому і скерували гроші, які додатково акумулювали саме на закупівлю їх. Чи буде цього достатньо, я не знаю, тому що тут залежить ще від інтенсивності бойових дій, від протидії росіян, від того, як будуть розвиватися події. Але, ще раз кажу, саме на виробництво і закупівлю безпілотних літальних апаратів, не тільки FPV, але FPV в першу чергу, бо вони є достатньо ефективними на сьогодні, справді спрямовано набагато більше грошей, ніж це було передбачено раніше. Пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що прояснили певні дуже важливі питання. Сергій Рахманін, народний депутат від фракції «Голос», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.